Це реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Сюди після операції перевели 8-річного Юрія. Біля палати його мати Наталія Чорна. Каже, це її наймолодша, 6-та дитина. Мала прибігла, я була на городі, мала прибігла і каже, мамо, малий попав в аварію. Зробили операцію, сказали, що маленький кров вилив в голові, печінка, селезінка, нирка пошкоджена, таз потрощений, і дві ноги, стегно, що й побіт. З кореспондентами на камеру медики, які лікують хлопця, говорити відмовилися. Я у селі Прошова, тут вчора автомобіль збив хлопця поблизу сусідської хати, ось на цьому місці. Ольга Вітровець – сусідка травмованого хлопця. Каже, аварія сталася біля її дому. Машина їхала самим краєм, майже по траві. Діти стояли, говорили. Дочка стояла, сестра і брат. Брат сидів на ровері, він хотів злізти з ровера. Сестра крикнула, що Юрку, чи тікай. Вона встигла ще відскочити в рік, а він не встиг злізти, бо він, то секундна справа. Жителька Прошової Марія Мних – одна з тих, хто надавав хлопцю домедичну допомогу. Я просто чула сильний звук, як їде машина. Типу реактивного. Виглянула сюди за ото браму і побачила, що машина зупинилася у тій пшениці. А тоді глянула, ніби спокій, зайшла знову на своє подвір'я, і тоді дивлюся, а там вже починається крик, підбігла туди і бачу, що вже дитина лежить, мати біля неї. І так почали помаленьку надавати, скажімо так, першу допомогу. А це кадри з оперативної зйомки поліцейських. На них велосипед хлопця одразу після аварії та легковий автомобіль Volkswagen, водій якого наїхав на дитину. На момент ДТП в іномарці, окрім водія, був пасажир. За словами начальника Тернопільського відділення поліції Володимира Герасимова, обоє були нетверезими. На запитання поліцейських, як сталася аварія, пасажир Іван відповів. Не об'ясню, просто машина пролетіла і злетіла ось сюди. Жигуль. І дев'ятка синя. Дві машини ми обігнали і такі усі лишили. Від удару автомобіля велосипед 8-річного хлопця відкинуло на 15 метрів. У нього відірвалося колесо, каже начальник Тернопільського відділення поліції Володимир Герасимів. Водій, який на місце події встановлено працівниками поліції, що перебував в стані алкогольного сп'яніння, не був уважний. І зі слів свідків, на великій швидкості виїхав на узбіччя, де допустив наїзд на хлопчика. З місця події водій транспортного засобу намагався втекти. Люди, які були свідками дорожньо-транспортної пригоди, затримали його біля транспортного засобу та не дали можливості зникнути з місця події. За словами Володимира Герасимова, 37-річному водієві інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, що завдали тяжких тілесних ушкоджень. За це його можуть ув'язнити від 3 до 8 років. Тарас Бурак, Анжела Шова, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.